Пісня десята, Зміст десятої пісні, Вечір тридцять третього дня. Одісей продовжує розповідати про свої пригоди. Прибуття на острів Еолію. Еол, володар вітрів, дає Одісеєві провідником зефіра. І доручає йому міцно зав'язати міх, в якому містяться інші вітри. Підійшовши на віддаль, з якої видно ітаку, Одісей засинає. Його супутці розв'язують міх, здіймається велика буря, яка приносить їх знову до Еолового острова. Але розлючений Еол наказує Одісеєві забиратися геть. Лестригони знищують одинадцять кораблів Одісеєвих. З останнім пристає він до острова Кіркеї. Вона перетворює його супутців у свиней, але Гермес дає йому засіб подолати її чари. Перемігши Кіркею, Одіссей умовляє її відновити людський вигляд його супутцям. Провівши рік на острові, він вимагає нарешті, щоб вона повернула його на батьківщину, але Кіркея наказує йому спершу відвідати океан і біля входу в оселю Аїда розпитати пророка Тіресія про свою долю Смерть Ельпенора, пригоди в Еола, у Лестригонів та в Кіркеї. Згодом приїхали ми на острів Еолію, жив там син гіпотів Еол. Небожителям любий, безсмертним. Був же той острів плавучий, обведений був він навколо, мідяним муром незламним, і скеля стрімка височіла. Разом із ним у господі дванадцять дітей проживало, шестеро дочок і шість синів у квітучому віці. Замужем дочки його були за своїми братами. Завжди вони, при батьку, ласкавім і матері дбалій, всім користуються, безліч припасів було в їх коморах. Запахом їжі і гомоном вдень уся їх домівка сповнена завжди, вночі, із дружиною скромною кожен спали вони. Килимами, укрившись на ложах різьблених. От добулись ми до їхнього міста й до гарного дому. Цілий нас місяць Еол пригощав і розпитував пильно, як віліон аргів'яни пливли, як вертались ахеї. Отже про все як належить йому, розповів я докладно. Потім як став я просити й благати, щоб нас у дорогу вирядив він, не відмовив і проводи сам влаштував нам, дав мені міх із шкури вола дев'ятилітка зшитий, з буйними в ньому вітрами, їм вільні путі заказавши, сам бокроніон його. Кермовим над вітрами поставив, вмів заспокоїти їх чи розбурхати, як побажає. Міг в глибині корабля просторого срібним, блискучим, мотузом він прив'язав, щоб нітрохи не видуло з нього, тільки зефіра послав, Попутно мені повівати, і З кораблями нести нас, але не судилося цьому збутися з власного всі, бо загинули ми без розсудства. Днями й ночами добу вже дев'яту по морю пливли ми, аж на десяту здаля показався нам берег вітчизни, вже відрізняли ми й тих, що вогонь поблизу розкладали, але мене із утоми тут сном огорнуло солодким. Сам бо весь час керував я, щоб швидше додому вернутись. С товариші вже нікому я линув до вітрил не довірив. Тут почали між собою супутники нишком розмову, ніби везує додому і золота, й срібла багато, Ніби мені дарував їх Еол, син гіпота відважний, інші же й так на сусіда свого поглядаючи, мовив Леле, як люблять усюди, його і шанують всі люди, в кожному місті, у кожній країні, куди б не прийшов він. З трої багато скарбів він коштовних у здобичу взятих. Вивіз собі, а ми, з ним однакову путь, перейшовши, все ж повернутись додому з порожніми мусим руками. От і тепер йому щедрі, Еол задля їхньої дружби дав подарунки, швидше ж погляньмо, що в міхові цьому, скільки там золота є і срібла зав'язано, скільки. Так він промовив. І Інші лихої послухали ради, Міг розв'язали, й вітри усі вирвались миттю на волю. Буря страшенна знялась, і від рідного берега, вітром всіх їх ридаючих, в море, відкрите, погнало. Тим часом я пробудився і почав. Міркувати в душі безневинній, кинутись краще мені з корабля і загинуть у морському вирі, чи стерпіти мовчки, іще між живих залишитись. Стерпів про те, залишився, і на дні корабельному вкрившись, Тихо лежав, принесло нас поривами буйного вітру. Знову на острів Еолів і плакали гірко супутці. Вийшли на сушу ми там, і водою з джерел запаслися. Наспіх поснідали всі біля суден своїх безтрохідних. їжею з ними й питтям, вдовольнившись, узяв із собою я одного з поміжних за окличника і за супутця... І до славетного дому Еола подався. Застали ми за обідом його із дружиною разом та дітьми. В дім увійшовши, ми на порозі удвох посідали біля одвірків, усі здивувались і стали питати звідки ти тут, Одісею? чи Бог тебе злий не попутав. Ми ж так дбайливо тебе. Виряджали, щоб ти до вітчизни їхав своєї додому. Чи де вже тобі приємніше? Так вони мовили. Серцем засмученим я відповів їм. Злії супутники, і сон злополучний, мені спричинили горе, але ж поможіть мені, друзі, для вас це можливо. Так говорив я, звернувшись до них із зворушливим словом, стали безмовні усі. Лиш батько у відповідь крикнув Швидше із острова геть, найнегідніший з поміж живущих. Дбати про тебе не личить мені й виряджати в дорогу мужа, що так уже явно блаженним богам ненависний. Геть. Бо прибув ти сюди для безсмертних усіх осоружний. Мовивши це, він прогнав мене з дому і гірко ридав я. Далі відтіль попливли ми і тяжко засмученим серцем. Душі тяжким веслуванням, утомлені, гризла свідомість дурості власної вже. Ні відкіль не було нам підмоги. Шість уже днів, ніч і день ми по морю пливли безнастанно, тільки на сьомий усі в телепіл прибули Лестригонський, ламове місто високе, туди, де, пригонячи стадо, кличе пастух пастуха, і той озивається навстріч. Там працівник несонливий подвійну б одержував плату, Стадо корів пасучи і отару овець білорунних, близько бо сходяться там дня й ночі розбіжні дороги. Отже у гавань війшли, ми миславетну, що, вкриті тернами, кручі стрімчасті півколом, обабіч її оточили скелі, Навислі одна проти одної, там височіють в гирлі самому, що входом вузеньким веде до затоки. Там і тримали усі ми свої кораблі крутобоки, в гавань простору завівши, один біля одного близько їх прив'язали, хвиля ніколи не б'є ні велика, там ні мала, гладінь. Осяйна там виблискує завжди, Все ж таки свій корабель чорнобокий я зовні поставив, линвою з самого краю до скелі його прив'язавши, сам же, на кручу зійшовши, Стояв і навкруг озирався, але ніде ні волів, ні праці людської не бачив. Тільки помітив димок, що десь над землею здіймався. Вислав тоді наперед я супутників пильно розвідать, що то за люди живуть в тій країні і живляться хлібом. Вибрав для цього я двох, окличника третім додавши. Рівним пішли вони шляхом, що ним громохкими возами. Дерево із верхогір'їв високих підвозили в місто, дівчину стріли вони, що вийшла по воду за місто, дужу дочку Антіфата, що з племені був лестригонів, до артаклійських джерел ішла вона світлострумистих, воду, бо всі від тіля до міста носили, звичайно. З нею, спинившись, вони розмовлять почали і питати, хто із племені вождь і хто владарює над ними. Зразу ж вона показала їм батьків будинок високий, в дім той славетний вони увійшли і господиню зустріли з гору велику на зріст, аж усі мимоволі жахнулись. З площі гукнула вона славетного скрізь Антіфата, мужа свого, що усім їм замислив загибель нещадну. Вмить він схопив одного і почав на обід готувати. Кинулись двоє тікати і швидко до суден прибігли. Крик гомінки на все місто підняв він і галас, почувши, враз лестригони могутні, тоді звідусіль позбігались, тисячі велетнів цих на людей неподібних набігли, брили вони величезні, від скель кам'яних відривали і кидали ними, і гуркіт стояв над всіма кораблями, крики лунали людей, що гинули в суднах розбитих. Їх, наче риб, нанизавши, несли на сніданок жахливий. Поки вони їх нещадно в глибокій затоці губили, Спіхав пристегне храптово, раптово, свій меч я вихопив гострий, линви усі відрубав, на моїм кораблі темноносім, миттю супутників цим, підбадьоривши їм, наказав я веслами вдарить сильніше. Щоб лиха страшного уникнуть. Злого, жахнувшись, загинув, хлань моря вони зборознили, Радісно далі від скель навислих пролинув по морю мій корабель, а інші усі там загинули разом. Далі від тіль попливли ми із тяжко засмученим серцем, бо хоч самі врятувались, та любих утратили друзів. Так ми на острів ею приїхали згодом, Кіркея, там пишнокоса, дивна богиня живе ясномовна, рідна сестра тяжкого в думках зловмисних ета, гелій бо їх породив, що світлом людей осяває, матір'ю. Перса обом їм була океанова донька. Там же й до берега ми з кораблем потаємно пристали, в затишній бухті, якимось до неї приведені богом. Там ми на берег зійшовши, лежали два дні і дві ночі, зморені тяжко гіркою пригноблені серця печаллю. Тільки як третій розвиднила, день нам еоспішно коса, списа у руки узявши і мечем, озброївшись, гострим, з місця причалу я швидко на кручу поглянути, вийшов, може, де смертних побачу діла, чи хоч голос почую. Ставши на версі скали, кам'яної навкруг зирнувся, і дим, що здаля над широким простором землі піднімався, я за густим дубняком над будинком кіркеї побачив. В мислях своїх і в душі я почав міркувати, чи далі йти дізнаватись туди, де димок я помітив багровий. Так міркував я в душі і визнав, що буде найкраще. Знов до швидкого піти корабля на морське узбережжя, людям обідати дать і тоді їх у розвідку слати. Але як я до свого корабля крутобокого сходив, хтось із безсмертних на мене самотнього зглянувсь ласкаво. Високорогого він величезного оленя вислав. Навстріч мені до ріки спасовище лісного спускався, олень той спраглий на сонці, жадобу втолить водопоєм, прямо в хребет серед спини я звіра, що вибіг із лісу, вдарив і спис мідяний, враз на виліт крізь тіло проскочив. Стогоном впав він у пил, і душа відлетіла від нього. Ставши на вбитого звіра, вмить вихопив я мідяного, списа із рани, і тут же на землю його я відкинув. Потім я хмизу нарвав та лози і, туго їх сплівши, линву із сажень завдовжки скрутив та нею докупи, міцно позв'язував я здоровенному звірові ноги, взявши на плечі його, і на спис, опираючись важко, рушив до чорного я корабля нелегко на плечах ту було ношу нести мені звір бо то був величезний. Скинув його я під наш корабель, і словом ласкавим друзів усіх бадьорив, перед кожним спинившись окремо. Друзі, Раніше, ніж день, призначений нам не настане, ми не зійдемо у смутку гіркому веселю Аїда. Досить на бистрім у нас кораблі є наїдку й напитку. Час і про їжу згадати вже годі терпіти нам голод. Так говорив я і зразу моїм переконані словом. Одіж усі поскидали на берег безлюдного моря, з оленя всі дивувалися, звір бо то був величезний. Потім, як очі свої з погляданням, усі вдовольнили, руки, помивши обід, готувати поспішили багатий. Так цілий день ми тоді, аж до заходу сонця сиділи, м'ясом живилися у волю. І солодким питвом утішались. Згодом, як сонце зайшло, і темрява все огорнула, всі ми на березі моря під гомін прибою поснули. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста, всіх я супутників скликав на раду і так до них мовив. Слухайте слів моїх ви. Що злигоднів стільки зазнали. Навіть того ми не знаємо, друзі, де схід, а де захід, де світлодайний під землю ховається гелій, і де він сходить ізнов. Давайте обдумаймо швидко, чи є нам спосіб який порятунку. Ніякого сам я не бачу. Сходив на скелю яцю кам'яну. І звідти побачив острів лиш сей невисокий, оточений морем без країм, мов би вінком, і дим серед острова бачив очима, власними я понад лісом густим і над гаєм дубовим. Так говорив я, і лагідне серце у них зворушилось. Вчинки згадали вони Антіфата, вождя листриногів, Люте насильство і затятість лиху людожерак і клопа. Голосно всі заридали, рясні проливаючи сльози, але ніякої з того плачу не було їм користі. Товаришів своїх у наголінниках мідних на двоє я розділив і старшин на обидва загони поставив. В першому сам я, а в другому Став Еврілох боговидний. От жеребки в міднокутім шоломі ми швидко труснули, випав тоді жеребок Еврілохові мужньому серцем. В путь він зібрався, і з ним ридаючих двадцять і двоє наших супутників. Ми ж іззаду в сльозах залишились. Виярку скоро на видному місці вони відшукали, складений стесаних брил кам'яних будинок кіркеї. Леви з вовками гірськими лежали навколо будинку, злим заворожені зіллям, якого вона їм давала. Все ж на людей не напали вони, а навкруг обступили. Довгими всі перед ними, виляючи звільно хвостами. Як до хазяїна свого, що йде від обіду, собаки, лащаться, він боласий шматок їм завжди приносить, так от і леви до них, і вовки оті міцно кохтисті, лащились, ті ж полякались, жахливі страхіття, узрівши. І товпились перед дверима богині з волоссям розкішним, спів милозвучний вони і спокоїв кіркейних чули. Ткала вона за верстатом великим таке тонкорунне, ніжне, прекрасне ткання, від богинь лиш виходить безсмертних. Отже політ мужів. Ватажок до супутників наших став говорить він із них найдостойніший був, найвірніший. Чуєте, друзі, як в домі, отут, за верстатом великим, ходячи, жінка якась, чи богиня співає чудово, так аж лунає навколо. Тож голос їй швидко подаймо. Мовив він так. І її, викликаючи, всі загукали. Вийшла небавом вона і, відчинивши осяйливі двері, їх запросила увійти. І всі увійшли необачно, лиш Еврілох, відчувши лукавство, іззаду лишився. Вівши усіх на ослони і крісла вона розсадила. Ячної з сиром муки та з медом жовтявим змішавши, світлим прамнейським вином, подала їм, підсипавши в келих зілля лихого, Щоб зовсім про землю вітчизни забули. Щойно дала їм ту суміш, і випили всі, як ударом. Кия вона їх загнала в свинарню і там зачинила. Голови й постаті їхні щетиною вкрились, і рохкать всі по свинячому стали, лиш розум, що й був, залишився. Плачучих їх зачинила кіркея й сипнула їм в закут жолудів, терну каштанів, коріння крушини, щоб їли. Те, що всі свині їдять у багнюці валяючись завжди. Миттю побіг Еврілох на швидкий корабель чорнобокий, звістку подати сумну про долю супутників любих. Довго не міг він, хоч як силкувався й словами сказати, смутком великим у серці охоплений, очі сльозами сповнились рясно, всю душу йому розривали ридання. Тільки тоді, як його ми розпитувать з подивом стали, він розповів нам про долю нещасну супутників наших. Ліс, перейшовши, як ти, наказав одісею присвітлий, в виярку ми незабаром знайшли на видному місці складений з тесаних брил кам'яних будинок чудовий. В домі тім жінка, чи, може, Богиня, яка за верстатом дзвінко співала, її, викликаючи, ми загукали. Вийшла небавом вона, відчинивши осяйливі двері, нас запросила ввійти, і всі увійшли необачно. Я лиш один, відчувши лукавство, іззаду лишився. Зникли усі вони зразу, ніхто уже з них не вернувся. Довго я їх виглядав, та нікого про те не діждався. Так оповів він, і зразу на плечі закинув я мідний, слібно цвяхований меч свій великий, і лук сятивою, і провести мене тим же звелів Еврілохові шляхом. Він же, коліна мої, обома обійнявши руками, з ревним риданням слово до мене промовив крилате. Ні, не веди проти волі туди мене, паростку зевсів. Краще лишимось, бо знаю. Не вернися сам ти не вернеш наших супутників. Швидше тікаймо, із рештками друзів. Може, уникнемо якось ми смертної днини лихої. Так говорив він, а я у відповідь мовив до нього. Що ж, Еврілоху, лишайся, як так уже хочеш на місці, їж і пий у тіні під нашим судном чорнобоким, сам же іду я, мене нездоланно веде неминучість. Мовивши так, від свого корабля й від моря пішов я. Вже по священному виярку ішов я, і ось уже вийти, мав до великого дому Кіркеї, що зналась на зіллі, раптом гермес із жезлом золотим, мене близько від дому, стрів на дорозі на юного мужа, із вигляду схожий, з першим пушком на щоках, у розквіті років найкращих. Взявши за руку мене. Він назвав на ім'я і промовив Стій, бідолашний, куди ти прямуєш по цих верховинах, краю не знаючи цього. Супутців твоїх вже кіркея всіх обернула в свиней і в хліву своїм міцно тримає. Їх визволяти ідеш ти. І сам, кажу, тобі, цілий звідти не вернеш, і там же, де інші усі зостанешся. Але послухай, тебе я врятую і визволю з лиха, зілля узявши оце чарівне, ти в оселю кіркеї, сміливо йди, з ним боднину лиху ти від себе відвернеш. Я розкажу тобі все про підступне кірке і лукавство. Суміш вона приготує і зілля підсипле у неї. Тільки тебе не здолає, той чар, того не допустить зілля, що дам я тобі, чарівне, розкажу по порядку. Щойно кіркея довжезним жезлом замахнеться на тебе. Зразу із піхов своїх ти вихопи меч гостролезий. Кидайся з ним на кіркею, не мов би хотів її вбити. Зляку вона тебе зразу ж на ложе до себе запросить. Ти ж і не думай, ложа, богині зрікатись, звільнила б тільки супутників вам. І тебе, щоб гостинно приймала, лиш зажадай, щоб велику дала тобі клятву блаженних, що від тепер вона іншого лиха тобі не замислить, сил не позбавить тебе, як роздягнений будеш лежати. Слово це мовивши, зілля подав мені світлий дозорець, вирвавши просто з землі. І властивість його пояснивши, корінь був чорний, а цвіт, немов молоко білопінне, молі назвали його небожителі, смертній людині рвать небезпечно його, лиш богове це можуть всевладні. Потім гермес відійшов на високу олімпу вершину, Острів лісистий, лишивши, а я. До будівель кіркеї, далі подався, лиш серце бурхливо мені колотилось. Перед дверима богині, розкішно волосої ставши, лунко гукнув я і зразу почула мій голос богиня. Вийшла до мене негайно і, розкривши осяйливі двері, в дім запросила увійти. Увійшов я з зажуреним серцем. Садить вона мене там, у чудове тонкої роботи срібно цвяховане крісло, під ним і для ніг був ослінчик, суміш у келиху злотнім, що пив я сама зготувала і зілля укинула в нього, в душі замишляючи, злеє. Щойно без жодної шкоди я те, що дала вона, випив. Києм мене вперезала й, окликнувши, мовила владно Йди до свинарні тепер і з іншими там поваляйся. Тільки сказала це, з я вихопив меч гостролезий, кинувся з ним на кіркею, немов би хотів її вбити. Скрикнула в голос вона і підбігла і коліна обнявши, з ревним риданням до мене промовила слово крилате, Хто ти? і звідки? яких ти батьків, і з міста якого? Дивно мені, що те зілля, ти випив без жодної шкоди. Досі бо ще з між людей цих чарів ніхто не уникнув. Той, хто їх пив, в кого зілля пройшло крізь зубів огорожу. В тебе ж є розум у грудях. Що годі його щарувати? Мабуть, і є Одіссей ти, бувалий, про те, що він прийде, кілька разів злотожезлий, казав мені світлий дозорець. Їдучи строї на чорнім швидким кораблі, він прибуде. Отже свій меч гостролезий, у піхви вклади, і на ложе разом зі мною ходім. Щоб любов'ю, з'єднавшись на ложі, серце довірливо ми одне перед одним відкрили. Так говорила вона, а я їй у відповідь мовив Як же від мене, Кіркеє, ти ніжності ждеш, як сама ти в цих же покоях супутців моїх у свиней обернула. Мабуть, і зараз мене. Злоумисли, бо ти закликаєш, ложе з тобою твоїй розділить спочивальні, щоб раптом сили позбавить мене, як роздягнений буду лежати. Ложа любовного доти з тобою ділити не хочу, доки мені не дасити великої клятви богине, що від тепер уже іншого лиха мені не замислиш. Так я промовив, і зразу ж вона поклялась, як жадав я. Тільки тоді, як вона поклялася і клятву скінчила, ліг я на ложе кіркеї прекрасне в її спочивальні. В домі тим часом чотири служниці її клопотались, ті, що в покоях її за всім доглядали дбайливо. Всі народились вони від гаїв і джерел струменистих, рік і потоків священних, що в море глибоке спливають. Перша по кріслах усіх килими постелила чудові, зверху пурпурні, льняними їх ще підстеливши зі споду, друга столи срібляні. До крісел, підсунувши близько, повні наїдки, кошики, злотні на них розставляла, третя медове змішала солодке вино із водою в срібній кратері і злотний поставила кожному келих, воду четверта внесла, і вогонь, під триніжком великим, вмить розпаливши ту воду, уже почала нагрівати. Щойно вода закипіла в блискучім котлі мідяному, в купіль мене посадивши, із з котла поливаючи, стала, літи плолити на голову й плечі мені, щоб омити, стіла у тому тяжку, що й душу нудюгою гнітила. Чисто помивши мене і жирним намазавши маслом, плащ на мене чудовий, вона і хітон одягає. Водить в покої й садовить, у гарне тонкої роботи, срібно цвяховане крісло. Під ним і для ніг був ослінчик. Потім одна із служниць, мені глек золотий, щоб умити, руки над срібним цеберком зливаючи воду, держала, гладко обтесаний столик, підсунувши ближче поважно, Ключниця хліба внесла і поклала на столику тому. Різних, наставивши страв добутих охоче з запасів, стала припрошувати, але душа не лежала до того, в інші думки я поринув, лихе прочуваючи серцем. Бачить Кіркея, що я нерухомо сиджу і до їжі. Рук не простягую навіть великим, охоплений смутком. Близько тоді підійшла і промовила слово крилате, що ж ти, неначе німий, тут сидиш за столом, Одісею і душу гризеш, ні пиття, не торкаючись зовсім, ні їжі. Може, нового боїся ти підступу, годі боятись. Я ж поклялася тобі великою клятвою нині. Так говорила вона, а я їй у відповідь мовив. Хто ж зміж людей окіркеє? Який чоловік справедливий їжею міг би й питтям вдовольнятися, поки на власні очі супутників він не побачив своїх на свободі? Щиро просила ти їсти і пити, то дай, щоб на власні очі я вільними бачив також і супутників милих. Так я промовив, і зразу ж, із києм в руках і спокою, вийшла кіркея і двері в свинарню свою відчинивши, вигнала звідти свиней, наче дев'ятирічних на вигляд, стали вони перед нею. Вона ж їх усіх обійшовши, кожної з них по черзі вигойною маззю мастила, стала з їх тіл опадати щитина, що вкрила відтоді їх, як заклятого зілля, дала їм кіркея владарка. Знов вони стали людьми, красивішими навіть, ніж доти, вищими трохи на зріст. І молодшими стали на вигляд, зразу впізнали мене, і рук моїх кожен торкнувся. Потім усі заридали тужливо, їх лемент страшенний всюди по дому лунав і розжалобив навіть кіркею. Близько тоді підійшла і сказала в богинях присвітла, «О, Олартіт богорідний. Удатний на все одіссею. Йди до швидкого свого корабля на морське узбережжя, витягніть перед усім корабель на положистий берег, снасть корабельну і всяке майно занесіть до печери, потім вертайтесь сюди і сам ти, й супутники милі. Мовила так і, послухавши серцем відважним, подався. Я до швидкого свого корабля на морське узбережжя, там, на швидкім кораблі, знайшов я супутників милих, плакали гірко вони рясні проливаючи сльози, Мов би телята навколо корів, що з полів чередою, в хлів повертаються трав соковитих, напасшися в волю, скачуть всі разом назустріч, не вдержите їх у кошарі. Радісно мукають всі своїх матерів, обступивши, так і до мене з слізьми на очах всі супутники наші, кинулись разом з великою радістю в серці, неначе в рідну ми землю вернулись на нашу ітаку скелясту, в місто, де виросли ми, і де ми усі народились. Плачучи, мовлять до мене супутники слово крилате. Радісно нам, опаростку зевсів, що ти повернувся, наче самі до вітчизни вернулись ми в рідну ітаку, але скажи нам, що інших супутників наших спіткало. Так говорили вони, і лагідно я відповів їм, витягнім перед усім Корабель на положистий берег, снасть корабельну і всяке майно занесім до печери, потім збирайтеся всі, і разом зі мною ходімо, наших супутників ви у священному домі кіркеї, всіх за столами з багатим питтям та їдою знайдете. Так говорив я, і мого вони зразу послухали слова. Тільки один Еврілох. Затримати всіх намагався. Голос, піднісши до них, він і словом звернувся крилатим Стійте, нещасні, куди ви? Невже ви шукаєте лиха, в дім ідучи до кіркеї? Адже вона всіх вас напевно зразу ж у диких свиней, у вовків чи у левів оберне, і дім стерегти, їй, великий, присилує, трапиться з вами те, що. В кіклоповій сталось кошарі, куди необачно наші супутники разом з відважним зайшли Одісеєм. Він безрозсудством своїм до загибелі їх спричинився. Так говорив він і я уже не мірявся у думці, спіхав при стегнах огрядних свій вихопить меч гостролезий, голову з пліч відрубати йому і кинуть об землю. Хоч він і родичем був мені близьким. Та лагідним словом інші супутники гнів мій, один за одним гамували. Парост козевсів, облишмо його. Якщо ти дозволиш, хай залишається він з кораблем. Стерегти його пильно. Ти ж поведи нас тепер до священного дому кіркеї. Мовивши так, від свого корабля й від моря пішли ми, вже й Еврілох не схотів стерегти корабель крутобокий, з нами пішов він страшної, злякавшись погрози моєї. Решту супутців тим часом у домі своєму кіркея чисто помила усіх і жирним намазала маслом, потім кереї м'які, і хітони дала одягнути, всіх за обідом їх там ми застали у неї в покоях. Стрівшись один із одним, розповівши про все, що було їм, гірко ридали усі і скрізь аж лунало в покоях. Близько тоді підійшла і сказала в богинях присвітла Олетіт богорідний. Удатний На все одіссею, годі вам сльози рясні проливати, бо знаю й сама я, скільки ви горя в багатому рибою морі зазнали, скільки на суші вам шкод заподіяли люди ворожі. Ну, бо тепер споживайте ці страви, вином запивайте, поки знов до грудей ви духу того наберете, з котрим скелясту свою колись залишали і таку, вашу вітчизну, нині ж безсилі усій слабодухі, лиш проблукання тяжкі, пам'ятаєте, і серцем ні разу ще не раділи відтоді, як лиха ви стільки зазнали. Так говорила вона, і ми послухали серцем відважним. Так от. Цілісінький рік, день у день ми у неї сиділи, м'ясом живилися в волю, і солодким питвом утішались. Та як минув уже рік, і ори пройшли своє коло, і місяці проминули, і дні вже вернулися довгі, товариші мої вірні звернулись до мене і сказали Час, хоч тепер уже безумче, про нашу вітчизну згадати, якщо судилось таки врятуватись тобі і вернутись високоверхий твій дім і в рідну твою батьківщину. Так говорили вони, і послухав я серцем відважним. Так цілий день ми тоді аж до заходу сонця сиділи, м'ясом живилися у волю і солодким вином утішались. Згодом як сонце зайшло, і темрява все огорнула, спати усі полягали у тінями вкритих покоях. Я ж до кіркеї зійшовши на ложе чудове, з благанням їй до колін припадав і вчула мій голос богиня. Так промовляв я і словом до неї, звернувшись крилатим. Одотримай, гіркеє, того, що мені обіцяла, і відпусти нас додому. І я туди прагну душею, і товариші мої всі, що серце мені розривають тужним благанням своїм, лишено від нас ти відходиш. Так говорив я і сказала на те в богинях присвітла «О, Лертіт богорідний. Удатний на все одіссею, не залишайтеся більше у домі моїм проти волі, тільки у іншу вам треба раніше податись дорогу, аж до оселі Аїда, страшної пройти персефони, щоб розпитати про все там Фіванця Тіресіє душу. Віщого старця сліпого, що розум зберіг непорушним, всю бой по смерті йому залишила проте персефона, давню розсудливість інші ж, усі там, як тіні, никають. Так вона мовила І любе в мені, мов розбилося серце, плакав на ложі я сидячий, і серце на білому світі жити вже більш не хотіло І на сонячне світло дивитись. А як на ложі качаючись, я вже наплакався в волю, так я промовив із словом до неї, звернувшись крилатим. Хто ж окіркеє мені вожаєм у дорозі тій буде? Не допливав бо ніхто ще на чорнім судні до Аїда. Так говорив я й сказала на те у богинях присвітла. світла. Олер, богорідний, удатний на все одіссею. Тим не журися ти, хто вожаєм корабля твого буде. Ти тільки глупо став, розпусти свої білі вітрила і сядь при стерні, і саме понесе вас дихання бореє, а як ріку океан. Кораблем ти своїм переплинеш, то низовинний побачиш ти берег і гай персифони, осокорини високі, і верби, що гублять насіння, над океаном глибинно бурхливим постав корабель свій, сам же в задушну Аїда оселю тоді попрямуєш. До Ахерону впадає там піріфлегетон вогнений. Разом з кокітом, що й сам рукавом є підземного стікса, там біля скелі обидва збігаються шумні потоки. Ближче герою туди, підійшовши, зроби, що кажу я викопай яму в лікоть один і завдовжки, і завширшки, потім над нею учиниш померлим усім узливання, Медом раніш з молоком, солодким вином після того, потім водою і ячною врешті посиплеш мукою. Вмерлих, безсилі благаючи голови, дай обіцянку, що, повернувшись в ітаку, ти ялівку стаде найкращу, в жертву їм спалиш, дарунків добірних вогонь. Наскладавши старцю ж Тіресію в жертву, вівцю принесеш ти окремо, чорну усю, що найкращу отари твоєї оздобу. А як молитвою славну Вшануєш громаду померлих, ще барана їм заріж з темнорунною разом вівцею, бік до еребу обох повернувши, а сам одвернися. До течії океану, ріки і юрбою навколо зійдуться душі померлих, усіх, що життя позбулися. Товаришів ти своїх поскликаєш тоді і накажеш вівці, що міддю нещадною вбиті лежатимуть долі, геть облупити й спалити, і щиро богам помолитись, грізному в силі могутній. Аїду й страшній персифоні. Сам же ти швидко із піхов, свій вийнявши меч гостролезий, сядь і нікому з безсилих мерців наближатись до крові не дозволяй, поки все у тіресія, ти розпитаєш. Вийде тоді він одразу, цей віщий велитель народів, і розповість тобі шлях він увесь. І чи довго ще будеш путь поворотну верстати в багатому рибою морі? Так вона мовила, і скоро Еос надійшла злотошатна, плащ із хітоном тоді одягнути дала мені німфа, вбралась сама після того в чудове сріблясте одіння, довге й тонке золотою. Окрайкою гарною стан свій підперезала, чоло вповела дорогим покривалом. Дім я увесь обійшов і над кожним спиняючись ложем товаришів побудив, до них мовлячи слово ласкаве, годі вам спати, мерщій із солодкого сну прокидайтесь, час нам у путь, все владарка, мені розказала кіркея. Так говорив я, й вони послухали серцем відважним. Та й від тіля не усіх я супутників вивів без шкоди. Був Ельпенор наймолодший між нами, не дуже хоробрий воїн на Ратному полі, і розумом був недалекий, випивши добре, в той час від друзів окремо він спати, для прохолоди вмостивсь на священному домі кіркеї. Гомін, почувши й поклики друзів, що в путь готувались, раптом схопивсь він зі сну. І, забувши, що сходити треба вниз, обережно по східцях, великих за домом і ззаду, прямо подався із даху упав, ударившись карком, весь свій хребет поламав. І душа відійшла до Аїда. А як виходили в путь, я з таким до них словом звернувся. Певно, гадаєте ви, що додому, до рідного краю їдемо ми. Назначила нам іншу дорогу Кіркея. Аж до оселі Аїда й страшної пройти персефони, щоб розпитати про все там. Фіванця тіресія душу. Так я промовив і любив в них, наче розбилося серце, сіли на землю вони і ридаючи, рвали волосся, тільки ніякої сліз і плачу не було їм користі. Як підійшли до судна, ми швидкого й до берега моря, з сумом на серці тяжким і гіркі проливаючи сльози, Раптом Кіркея повз наш корабель, проходячи, чорний, і барана біля нього й овечку прив'язує чорну, нас непомітно минувши, бо хто б міг очима побачить Бога, якщо він не схоче, куди б не йшов перед нами.